На продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. Політика – це мистецтво управління державою і суспільством. Справа публічна і має свій політес, тобто етикет. Про те, в чому полягає цей етикет і чи дотримуються його сучасні політики і люди, які прагнуть ними стати, сьогодні будемо говорити із політичним психологом. Олена Данцева – саме такий фахівець. Доброго вечора, наші гості. Скажіть, будь ласка, вечора. Де навчають політичних психологів? У нас є така спеціальність зараз у вишах? Є. Є. Є така спеціальність. Зазвичай вивчають політичну психологію, а це обов'язкова дисципліна. Вона відноситься до обов'язкових дисциплін, з неї складаються іспити з цієї дисципліни. Вивчають її на факультетах психології. На факультеті психології. Да. Наскільки сьогодні теорія збігається із практикою у цьому питанні? Ну, знаєте, важко сказати, що таке теорія. Да? Теорія більше стосується до такої галузі, як політологія. Це вони там теорії придумують різні. А політичні психологи, вони мають справу з тим, що є. Розумієте? Вони досліджують ті явища і тих людей, які от існують насправді. Мені здається, зараз це... Вони не працюють з таким ідеалізованим, ідеальним баченням. Да? Тому що ми знаємо, що це більше стосується теорії більш вищого класу. Ми знаємо, як Платон, він взагалі вважав, його ідеалом був політик, філософ на троні. Ну ви ж бачите, чи багато в нас філософів на троні зараз? Ой, да. Зараз це дуже швидко змінюється, ну, мені принаймні так здається. А який взагалі, чи існує політичний етикет? Він є? Є якісь спільні закони? Можливо, якісь національні особливості? Ну, дивіться, це політичну комунікацію часто називають політичним дискурсом або дискурсом. Правильно, да? Саме так робити на акценти. До нього, до будь-якого дискурсу, є певні правила. Є певні правила і до політичного дискурсу, да, що можуть говорити політики, що не можуть говорити політики. Але він весь час змінюється. Тобто ми бачимо, що десь підвищується, мабуть, з початку 2000-х років деяка толерантність, да, до певних дій, до певних слів, до певної риторики. І це пов'язано, перш за все, з тими суспільно-політичними процесами, які відбуваються в тій чи іншій країні. Тобто диктує суспільство? Диктує все-таки суспільство. Диктують засоби масової інформації. Тому що суспільство стає все більш медіазованим, виникли різні соцмережі, які теж вплинули на формування цього, дуже суттєво вплинули. Дуже суттєво, дуже здається, суттєво. Так. Відповідальності менше. Ви сказали, підвищилася толерантність, так? Толерантність, наприклад, ну і такі поняття, як обсценна або інвективна лексика. Ну, обсценна лексика – це те, що ми називаємо нецензурна лексика, це ненормативна лексика, те, що ми називаємо матами, да, чи матюками, які теж з'являються в цьому дискурсі, ми цього не будемо з вами да, приховувати. І є те, що називають інвективною лексикою. Це лайки різні. Да? Це коли тебе називають от, відкрито, публічно, там, бараном, да? Чи тупицею, чи бездарем, чи мерзотником, це, чи коровою, чи ну, з, ну, ким завгодно. Да? Тому що ну, знижується, тобто підвищується толерантність до саме до цих проявів. Перший раз прийшло, десь там жахнулися, це був шок, да. А потім відбувається те, що називається десенсибілізація, знизення чутливості до цього. І це вимагає все більш сильних, все більш міцних, все більш потужних подразників, які застосовуються у цьому. Ну, впливає рівень, я не знаю, вихованості суспільства. Якщо, як то кажуть, people хаває, так, суспільство з'їдає там ті ж лайки або сварки в ефірах, вони з'їдають і політики починають думати, що це можливо, це дивіться, треба робити. Політики для того, їх щоб... ж не спускають з нам з космосу, правильно?
Ну, тобто, хто на кого? Політики є, а тут взаємоплив відбувається. Тому що політики є певним віддзеркаленням ситуації в суспільстві, а політики самі, ми їх називаємо агентами соціалізації. Вони впливають на суспільство. Хто перший, це таки, не можна визначити. Це як то курка чи яйця, що було. Угу. Насправді, дійсно, ті процеси, які відбуваються в суспільстві, особливо останні і роки, а особливо в цьому році, то що ми стикнулися з таким надзвичайним явищем, з яким ми ніколи не стикалися, ну, за нашим життям, я думаю, це епідемія коронавірусу. І те, що у нас майже все суспільство було відправлено на карантин. А що таке карантин? Це певні обмеження. А що таке обмеження? Да? Це неможливість досягти певної своєї цілі, задоволення своїх потреб. І це те, що ми називаємо психологією фрустрація. Тобто все суспільство, воно фрустроване. І фрустроване не тільки у нас. Воно фрустроване у всьому світі. Ми бачимо, які події відбуваються в Сполучених Штатах Америки, в Європі. А що таке фрустрованість? До чого вона веде? Ну, це взагалі, знаєте, таке загальне правило, от в психології мало є таких законів, але є певні теорії, які мають певний науковий консенсус. Це те, що фрустрація, вона спричиняє і вона веде до агресії. Це споріднені явища, розумієте? Тому ми бачимо ці агресивні майже кожного дня. І от ці випадки тероризму, які ми бачимо, і те, що хтось там побився в Дніпрі в маршрутки, да, спочатку так. Була там вербальна агресія, потім вона перейшла в фізичну агресію. Взагалі спеціаліст, він бачить, що це закономірні речі. І це, звичайно, впливає на політичну ситуацію взагалі. Ви знаєте, я от вчора буквально ознайомилась, вчора рейтинг, чи соцрейтинг, виклав моніторинг соціально-економічної ситуації в Україні. І деякі дані, які вони оприлюдили, вони мене трошки вжахнули, навіть як спеціаліста. То, що там вони розглядали і опитували, який настрій у людей зараз в суспільстві українському. І було порівняння червня і липня, за червень. І там є певні дуже, дуже суттєві такі здвиги. От дивіться, збільшилось розочарування там на 3 пункти. Це дуже суттєво за один місяць. Ну, по-перше, у Разумкова майже вдвічі порівняння з лютим. Люди, ну це на раціональному, да? Вони рівні, то вони оцінюють ситуацію, яка розвивається не в ту сторону, не в той бік, який потрібно. Да? Було 37, стало більше 60. Це певні зрушення. Але дуже важлива саме емоціональна сфера. Тому що, наприклад, злість росте на цілих 2 пункти за один місяць. Було 11, стало 13%. А страх падає. Ну, людина не може боятися безперервно. А страх падає, да, то відбуваються певні зрушення. Тобто суспільство стає менш керованим. Тобто головна емоція, ну взагалі всі влади в всьому світі, да, це тримати людей, ну, грубо говоря, в страхі. Угу. Да, держати в страхі, в повиновенні. Ситуація, яка з іншого боку, да, це, наприклад, якщо приймають якісь непопулярні рішення, це якби емоція агресії саме. Да? Тобто, коли падає, падають показники страху, то росте агресія, яка спричинена в тому, і саме явищем епідемії коронавірусу. А це не пов'язано із наближенням місцевих виборів? Зараз з'являється така велика кількість матеріалів, які так вивалюють на людей, вони дуже такі, що народжують агресію, кошмарять людей. Опосередковано так. Дивіться, взагалі у нас завжди у всі
політичні епохи, виборчі. У нас літо, і ви теж це знаєте, як медійники, да? У нас було це тихе життя. Щось хтось провів якийсь футбольний турнір, щось якесь. Людям взагалі було не цікаво, що там. Політики теж відпочивали. Їздили на моря, за океани і так далі. І тут, з одного боку, знову різке обмеження. Частина людей не може поїхати, поїхати, і вона знаходиться там, де вона знаходиться. А і там же знаходяться політики. Тобто ці дві страти, вони не роз'їжджаються, вони знаходяться в певних, в певних обставинах. Так? І, звичайно, розгортання місцевих виборів, це підбурює людей. Це підбурює людей, яка теж провокує в них додаткову агресію. Ось дивіться, давайте ми вже розпочали про лайку. У нас є соцмережі, і майже усі перші особи мають там як офіційні сторінки, так і особисті. Чи є якісь правила поведінки на сьогодні? Я маю на увазі перших осіб. Мерів, голів адміністрації і таке інше. Чи мають вони додержуватися яких правил там? Ну, дивіться, що відбувається в політичному дискурсі. Є певна офіційна, дивіться, от те, що ви говорите, це стосується між особистістої комунікації. Тобто політик спілкується з якимсь своїм там поціновувачем, фоловером, там друзями, хто там зайшов на його сторінку. Але є от офіційна частина, така ритуалізована, сакральна, куди це ніяк не може проникнути. Ну, дуже було б, знаєте, дивно, якщо б програма партії чи якось політика, да, вона там була з одних матюків, наприклад. Да? Чи Ігора Наці... Ну, хто в нас читає багато програми партії? Не читає, але люди зараз, політики, намагаються все більше і більше спілкуватися зі своїми виборцями. Так, оскільки в них не може бути, ну, зараз певні є обмеження і карантинні, да, з людьми там великі масові там якісь акції, цього немає, тому всі можливості спілкування, вони сконцентровані саме на соцмережах. Ну, Фейсбук сьогодні це вже, ну, принаймні, да, таке дорівнюється офіційному ЗМІ, так? Мер там може там сповіщати якісь події. І там відбувається те, що відбувається. Звичайно, це дуже, ну, прикро, але ми бачимо, коли дійсно перші особи можуть собі застосовувати, як я сказала, як інвективну, лайливу, образливу лексику, ну і навіть обсцену. Це добре чи ні? Це може існувати? Ну, воно існує, значить, може. Але так має бути. Вони кажуть, що вони ближче до народу стають таким чином. Принаймні, наш мер, він дозволяє собі там використовувати певні лайливі слова. Дивіться, це може бути обумовлено двома речами. Особистісними якостями і ситуативними факторами. Бувають ситуативні фактори, як так названі, провокативні, да? Коли людина там з пересердя може сказати якесь таке слівце. Знаєте? Ну, ми всі не ангели, і навіть по опитуванням кожна п'ята людина, 20% щодня, да? От вони застосовують саме таку лексику. Але коли це от провокативно, то що це найбільш емоціональна, експресивна лексика. От людина сказала, знаєте, як раніше як відрізнити джентльмена від не джентльмена, да? Якщо джентльмен в темній кімнаті наступив на кішку і назвав її кішкою, то це джентльмен. Якщо ні, то не джентльмен. Ну, мабуть, наші перші особи це зовсім не джентльмени, я так розумію. Да? Тому іноді таке буває. Іноді таке буває і в соцмережах, і таке навіть може бути і на ефірах. Але людина, якщо це людина інтелігентна, якщо, ну, якби певного культурного і рівня, і якщо це людина вихована, що людина робила? Вона вибачається. Так. Вибачте, вирвалось. Да? І ми, звичайно, її що, прощаємо, тому що ми теж не святі. Але є інше, коли це бувають, ну, знаєте, до політики люди йдуть не зовсім, як би вам сказати, ну, часто йдуть особливого типу. Вони мають навіть такі психопатичні риси. Ну, таких людей просто тягне до влади. Тому що в них немає емпатії.
в таких людей дуже висока агресія. Вони взагалі людей ні за що не вважають. Тому такі люди можуть собі таке дозволити, які цим самим рисам. І є ще один фактор – це коли людина це робить зумисно. Навмисно, так. А для чого вона це робить? Як правило, вона хоче понизити статус цієї людини. Як свого фоловера, як свого там, я не знаю, ті людини, що зайшла на сторінку, так і, наприклад, іншого політика. Uh-huh. Тобто він принижує його статус, він його якби делегітимізує таким чином. Розумієте? То, що він не може сказати, він це може зробити або з людиною, яка знаходиться з ним в горизонтальних зв'язках, наприклад, таким же політиком, так? Або, може, людина нижче себе, але він ніколи не дозволить люди собі до людини, який займає більш високий соціальний статус. Угу. Ну, це плюс використання такої лайки, наприклад, це плюс до іміджа політика? Чи знаєте, мінус? Це взагалі не плюс не для політика, ні для суспільного розвитку, я вам так скажу, взагалі. І психологічного стану суспільства теж. Ну, це, знаєте, як трошки так, воно і так якось десь, я вам сказала, розгоряється, да, ми бачимо дані з досліджень, а ви туди ще так бензинчику, та ще бензинчику. Що мають робити люди? Як вони мають реагувати? Я наведу приклад. Я нещодавно дивилася інтерв'ю із нашим мером, там дуже велике інтерв'ю, і там навіть ведуче, воно дозволяє, я розумію, що це соціальні мережі, трошки інший ефір, дозволяє собі лайку. Що мене здивувало? Я почитала коменти потім, дуже велика кількість людей незадоволені. І саме цей фактор визначають. Не інші там якісь риси, там щось подобається, не подобається, політичний якийсь там зміст, а саме лайку. Ну, ви ж розумієте, я була здивована. Людини, в якої є гідність, у будь-якої людини, в якої є гідність, достоїнство, да? Так. У людини, яка вихована, у людини, яка є інтелігентною людиною, вона собі такого ніколи не дозволить в публічному дискурсі. Розумієте? Ніколи. Тому що це перше пов'язано не з тим, людина інтелігентна, вона, ви ж знаєте, вона ніколи не буде принижувати іншу людину. Сам факт приниження для неї є неприйнятним. От людина, в якої є гідність. Вона ніколи не дозволить принижувати іншу людину, да? При собі і, або в соцмережах і так далі. Тому що це дійсно людина вихована, інтелігентна, шляхетна і таке інше. Ну що людям? Людям просто робити висновки. А якщо вони, ну, я не знаю, не можуть зробити, якщо не звертають уваги люди, якщо це не впливає, ну робіть висновки. Якщо людина така, вона не вихована, не інтелігентна. Ви розумієте, що якщо ви дозволяєте в своїй присутності або там на свої сторінки, комусь так себе вести, да? Ви не тільки себе принижуєте, але ви знаєте, що робите? Ви оці межі табуйовані, які існують в суспільстві, да? Тому що існує там сакральна, профанна, да? Людина взагалі нормальна людина, без всяких патологічних рис, вона знає, як себе вести в тій чи іншій ситуації. Тому, в принципі, ви завжди ставте себе на місце того, кого ображають. А ви хотіли, щоб так до вас зверталося? Мова може і не про особисті образи, а взагалі про використання лайливих слів. Тому що це розширюється ареал застосування цих слів. І це бачать ваші діти. Ви ж не хочете, щоб ваші діти переймали. Щоб вони такою ж мовою, застосування такого вокабуляру, да, вони зверталися саме до вас. Одне діло, що вони це десь у підворотні десь там почують, да? Але інше, коли вони заходять в соцмережу, там, в інстаграмах, де вони там бувають, вони це бачать. А діти живуть зараз в соцмережах. Так. Це зараз теж їх світ. Якщо порівнювати з закордонним досвідом, чи дозволяють собі закордонні політики те, чого не можуть дозволити наші, і навпаки? Ну, знаєте, трошки те, що ця толерантність, вона трошки збільшилась до такого, як ми сказали, інвективного дискурсу, от, наприклад, в Америці це з Трампом. Да? Але там, тому що він дозволяє більше, ніж дозволяли, але є певні обмеження. Наприклад, там є, чого немає у нас, дуже чітке
законодавче розмежування цих сфер. Ви знаєте, там був колись такий був випадок в Америці, коли, вибачте, Ліна, бачите, ви гарно так виглядаєте, а в одній із дикторів, ведучій, в неї там випала, ну, ви розумієте, да? Там, так, через декольте щось. І були дуже великі зиски на цю кампанію. Тому що батьки були, ну, це був не канал, не закритий. Тому що це побачили ті, хто да, не мали це побачити. Да, тому там таке розмежування, що те, що є, там є і порноканали, і все, але воно не повинно попадати туди, коли вони, куди воно не повинно. Так, так. І там за цим слідкують. Тому що в тебе є, ти можеш за це заплатити. Ну, там на політика подають у суд. Да. І там суди працюють, і ви можете, ваше необережне слово. І що, штраф? Да. А ви подивіться на наших політиків. Якщо до них щось журналісти скажуть, якесь оціночне судження, ну, да? Все можливо. Вони подають до суду. А на самих Але коли вони так. самі собі так. дозволяють таке з людьми, угу. то вони вважають, що дозволено Юпітеру, то не дозволено бику. Тобто, розумієте, вони себе ставлять вище над людьми. Да? Ну, треба людям думати. Люди дозволяють, так. Да. Можливо, це дозволяють. Будь-яка людина, до будь-якої людини ставляться саме так, як вона дозволяє собі. Угу. То люди в міжособистісній комунікації, вони дуже чітко розуміють, з якою людиною як можна говорити, що їй можна сказати. Є певні люди, які ти можеш тільки один раз образити, і все. І ця людина для тебе буде назавжди, вона буде для тебе втрачена. Угу. Скажіть, будь ласка, можете навести приклад якогось ідеального політика? Ну, краще, якщо це буде сучасний політик. Я розумію, що там у минулому їх було ідеальних більше. Політиків немає. Але я можу просто сказати, який мені політик подобається, наприклад. Ну, так? Давайте. Так. Мені, наприклад, подобається такий політик, як прем'єр-міністр Канади Трюдо. Мені здається, що ця людина, вона просто в будь-якій ситуації, ну, дуже було б складно уявити Трюдо, який там десь матюкається, да? Або ще когось називає тупиця або барана, або грязь, як у нас можуть назвати. Да? Але він в будь-якій ситуації, він демонструє натуральність, єстественність російську. От людина є така, яка вона є, але не в гірших проявах, а я такий, так, можливо, а я сказати, можу собі не. Дозволити, а я можу тебе послати, от я такий. Ну це, знаєте, це розбалансованість, це розторможеність поведінки людини. Тому що, знаєте, це вербальна агресія, вона приводить потім до такої ж поведінки розторможеної. А я можу собі дозволити, якого Достоєвського, а хто я? Угу. Твар дрожащий, или право імею, да? От я вам зараз їм розповім. Да? Тобто людина, вона розуміє межі, вона себе веде, і до нього люди тягнуться, не зважаючи на те, якісь там скандали корупційні. Але от саме в міжособистісності комунікації, я вважаю, що це достатньо політик високого приклад. Рівня. А в Україні, ну принаймні того, хто ну, хоч трошки наближається до, я не знаю, ідеалу, це дуже, дуже багато. Ви знаєте, мені теж хтось більше подобається, хто ж менше, але я не скажу. Знаєте, ну, чому? Є такі, чому? Є такі в українському ну, політику. Ну, з певним оглядом. Більш-менш, знаєш, як де більш-менш, більш-менш. Тому що якщо я зараз скажу про свої симпатії, то це знову так бензинчиком, розумієте? Ну, так. Да. А ну, я цього не хочу принаймні, робити. Принаймні, це радує, що хтось є, бо здається, інколи, коли дивишся політичні шоу, загальний що фон вже нема. Взагалі жахливий. Жахливий. Угу. І що з цим але, робити? А що з цим робити? А з цим робити тільки те, що треба, знаєте, кажуть, як там казав, нічого не зіркало пінять, коли ружа крива. Дивіться перше все на себе. Що ти дозволяєш по відношенню до тебе? Да? І знати, кого обирати. Знати, кого обирати. Знати, кого обирати. І дивитися, ти хотів би з цією людиною взагалі от, спілкуватися, ну от так, за дружньою якоюсь вечіркою, да? Угу. Тому що багато людей просто перекладає свої проблеми на цього політика, де який він, да? Люди ще не це до сильного, розумієте? Ну, у Фрома ще є, да? Там втеча від свободи. Перше, чим самим бути акторами, бути активними особами, так краще от на нього перекласти, хай він може там стіну проб'є.
чи таке інше. Поки у нас не буде високого рівня політичної самосвідомості, поки у нас буде те, що є, як казав перший президент, маємо те, що маємо. Так, на жаль. Будемо спостерігати і сподіватися на краще. Дякую вам за участь. Дякую вам за цікаву розмову. Олена Данцева була у нашій студії, політичний психолог. Я дякую за розмову, вам дякую за увагу. Прощаюся, залишайтеся на 9-му каналі. До побачення.